Відібрали ланцюжок. Четверо молодиків пограбували чоловіка. А де було? Ну, тут отримав по ушам так. Від кого? Не ідеальний злочин. У Криворіжця викрали його транспорт. Товариш мене тут ждав. Він ж не знав, що я вернуся і візьму. Не врахував своїх можливостей. У Кривому Розі нетверезий водій потрапив у ДТП. Не вживали, а давайте, що будемо проходити? Про службу криворізьких патрульних щоп'ятниці о 20:30 на першому міському.